Добрий день, шановні колеги. Хотілося б зупинитися на питанні реконструкції м'яких тканин в лікуванні дефектів кістково-м'язової системи. Дефекти кістково-м'язової системи можна розділити на дефекти власне м'яких тканин, дефекти кісткової тканини, суглобів та, що найчастіше, комбінації дефектів даних тканин. Причинами утворення дефектів є первинна травма, наслідки травматичних пошкоджень, супутня патологія, первинні та вторинні метастатичні пухлини, патологічні переломи, наслідки променевої терапії, септичні та асептичні ускладнення ендопротезування суглобів. В даному випадку має місце дефект передньої поверхні колінного суглобу після первинного ендопротезування на тлі інфекційних ускладнень. Предопераційна радіотерапія прогностично може спровокувати формування дефекту м'яких тканин в післяопераційному періоді з причини глибоких ішемічних та метаболічних розладів. Невдалий вибір доступу для біопсії при подальших оперативних втручаннях призводить до формування дефектів м'яких тканин. Головною метою заміщення дефектів тканин опорно-рухової системи є отримання функціонуючої кінцівки без гіпотрофії м'язів, болю та ускладнень з боку рани. Досягнення цієї мети можливо завдяки комплексному інтегрованому індивідуальному підході до кожної конкретної клінічної ситуації. В лікувальному алгоритмі на першому місці є збір первинного анамнезу, з'ясування причини дефекту, час його існування, статус рани, неврологічний статус, функціональний стан кінцівки, наявність коморбідної патології, шкідливих звичок та наявність професійних захворювань пацієнта. На предопераційному етапі є підготовка пацієнта до втручання, вибір адекватного методу анестезії, можливість використання турнікету, планування розтину, збереження судин, нервів та м'язів, планування реконструкції кісткового скелету, закриття дефектів покровних тканин з вибором методу пластики та прогнозуванням життєздатності переміщених тканин. І на сам кінець в результаті відновлення функціональності кінцівки. Важливий час проведення оперативного втручання, злагоджена командна робота з дотриманням предопераційного плану, використання експрес-біопсії при підозрі на злоякісний процес в ураженій ділянці. Післяопераційному періоді важливий контроль рани з використанням, можливо, ВАК-терапії, еластичного бинтування чи ортезування кінцівки, компресійна білизна та інше. Спостереження, власне, за станом кінцівки, допоміжна фармакотерапія, при можливості рання мобілізація пацієнта та індивідуальна реабілітаційна програма для кожного. Класифікація методів пластики м'яких тканин розділяється по типу переміщених тканин, виду переміщення, методу переміщення та типу судинного живлення. Декілька клінічних прикладів. В даному випадку це післятравматичний дефект м'яких тканин на межі середньої нижньої третини гомілки з формуванням дефекту м'яких тканин. Використаний метод італійської пластики для заміщення дефекту. Також післятравматичний дефект після перелому пілону, заміщений методом ротаційного клаптя. Вогнепальний дефект ділянки плечового суглобу, у лікуванні використовували ВАК-терапію та подальше вторинне загоєння. Часом використовується балонна пластика, коли під шкіру пацієнта поміщають силіконовий експандер, подальшому заповнюють його фізіологічним розчином, утримують надлишок тканин, яким в подальшому закривають існуючий дефект. Дефект м'яких тканин після ендопротезування, заміщений комбінованим методом м'язовою тканиною та шкірно-фасціальним клаптем. Дефект м'яких тканин після ендопротезування, в даному випадку кісткова тканина заміщена тимчасовим цементним спейсером, наявний дефект ділянки колінного суглобу, останній заміщений ротаційним клаптем, що в подальшому дало змогу встановлення постійного
артродизуючого протезу без наявного дефекту м'яких тканин. Післятравматичний дефект верхньої третини гомілки, заміщений ротаційним клаптем з задовільним віддаленим результатом. Первинна кісткова пухлина, кістковий дефект в даному випадку заміщений алотрансплантатом, але в післяопераційному періоді розвинулися ішемічні розлади з формуванням дефекту передньої поверхні нижньої третини гомілки. В даному випадку дефект був заміщений латеральним надкісточковим клаптем з задовільним віддаленим результатом. Первинна м'якотканинна пухлина. Після видалення пухлини дефект заміщений суральним клаптом на дистальній ніжці. Це, власне, хід оперативного втручання. Перевіряємо, чи достатня довжина судинної ніжки. Гіпертрофія післяопераційного рубця, виконано його висічення та пластика м'яких тканин місцевими тканинами по методу Z-пластики з задовільним віддаленим результатом. Метастаз меланоми шкіри, пластика виконана пропелер-клаптем на судинній ніжці. Таким чином, позитивний результат є наслідком тільки комплексного індивідуального підходу. Це ретельне предопераційне планування, адекватне видалення уражених тканин, ретельний дебрідмент м'якотканинної рани, заміщення скелетного дефекту, відновлення функціональності кінцівки, закриття раневого дефекту, локальне чи дистанційне, моніторинг часу оперативного втручання та рання мобілізація і реабілітація пацієнта. Дякую за увагу.